Дорогі радіослухачі, Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, блогер, педагог та громадський діяч зараз з нами в прямому етері. Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пані Ірино, сьогодні така тема. Війна в Ізраїлі як урок для України. Що ви хочете сказати, коли чуєте таку фразу? Так, складне питання. Ось так, абсолютно нелогічно. І несподівано ми з цією державою опинилися на одній паралелі. Війна в нас і війна в них. Хоч історично ця війна має кардинальну відмінність у нас і них, але наслідок цієї війни і в Україні, і в Ізраїлі, на мою думку, це насправді наслідок беззубої, угодовської, опортуністичної, глобалістської світової політики. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що політика належить до тих категорій, де цінності, наголошую, мають абсолютний характер. Це так, як ти кохаєш людину, і це кохання твоє абсолютне. Ти не дробиш його. Ти не кажеш, що сьогодні я люблю менше, а завтра я буду любити більше. Ти просто любиш безумовною любов'ю. А як ми бачимо, глобальна політика, вона абсолютно побудована була на компромісах, на угодовстві, на спідніх якихось течіях і зазвичай мала під собою грошове підґрунтя. Що я маю на увазі? Я маю на увазі передусім те, що відбувалося в Україні. Україна упродовж усієї своєї відновленої незалежності 32 роки мала за свого стратегічного партнера у міжнародній політиці – свого одвічного історичного ворога. І цей одвічний історичний ворог називається Москва. Ви мене запитали про Ізраїль, але хоч що і про кого ми би з вами говорили, ми виходимо на становище в Україні. Далі, щодо Ізраїлю. Натомість Ізраїль за час свого відновлення своєї держави чи розміщення своєї держави на території Палестини від 48-го року він чітко зазначав, що його стратегічним ворогом є Іран. І Ізраїль вимагав від відомої нам країни провадити з Іраном таку політичну лінію взаємин, щоб жодною мірою Іран не посилювати як ядерну державу. Іран понад 40 років, як ми з вами знаємо, перебуває під санкціями. Це перешкоджає йому виготовляти зброю? Ми можемо з вами, українці, абсолютно ствердити – ні, не перешкоджає. І Іран, як країну, яка має зброю, ми з вами відчуваємо кожного вечора через тривоги, через дрони, через зброю, яку отримує Московія. Отже, таким чином Іран, який сьогодні є основним ворогом Ізраїлю, виявилося, що він є і основним ворогом України. Чому? Тому що з цією країною у глобальному контексті ніхто насправді реально не провадив такої політики, яка би заблокувала таку діяльність своєї держави, цієї держави. Тепер подивимося, що відбувається в Україні. Якщо Ізраїль, де не спрацювала абсолютно його розвідка, де не спрацювали збройні сили, які ми так дуже хвалили і підносили, де не спрацював залізний купол, про який ми також з вами дуже багато говорили і дуже хотіли, щоб Ізраїль поділився своїм залізним куполом. Але незважаючи на це все, Ізраїль змобілізував свою армію і Ізраїль робить те зараз з ворожими територіями з погляду Ізраїлю, що Україна не може робити з своїм основним ворогом. Тому що Україна не має зброї, яка може влучати по своєму одвічному ворогові. Ось це для нас дуже класний історичний урок, як держава Ізраїль, живучи в оточенні постійних ворогів з її позиції, в контексті історичного ми можемо давати різні інтерпретації. Але вона розуміє, щоб захистити себе, вона не буде стримувати свого збройного потенціалу, щоб завдавати ударів по ворогові. Натомість, що робить Україна?
Натомість Україна тільки й те знає кожного дня зранку, щоб читати інформацію про те, скільки ракет до нас влетіло, скільки людей вбито. А найстрашніша трагедія сталася днями, де у селі Гроза, яке чомусь наші прекрасні журналісти наголошують як гроза. Слухайте, я взагалі не розумію це. Може, вони в Україні не живуть, коли вони не знають, що таке гроза, а може, вони реально не розуміють, що означає слово гроза. Тобто нам повідомляють про те, що два зрадники навели удар на це село Харківщини. Добре, що робила до цього часу наша служба безпеки? Що вона належним чином не прочесала кожен населений пункт України і не забрала основну загрозу для України, яка зосереджена, як ми бачимо, не тільки зовні, з боку Московії, а основна загроза у нас сидить всередині країни. І тому, коли ми спостерігаємо, наскільки адекватно, наскільки жорстко зараз Ізраїль дає відсіч своїм нападникам, ну то треба Україні робити висновки з того, коли ми нарешті будемо так адекватно діяти з московитами. І далі, пане Ігорю, мене просто вражає, коли в наших засобах масової інформації розповідають про те, що, мовляв, московити ось влучили в цивільні об'єкти, ось, мовляв, там не було військових. А що, виявляється, коли були військові або були б військові, і в них влучили б московити, то це було б правильно? Ми на це очікуємо. Скільки разів я сьогодні за день почула, що влучили у селі Гроза у цивільних, а не у військових. Ми таким чином засвідчуємо абсолютно свою несуб'єктність навіть в тій страшній дикій війні, порівняно із цією країною, про яку ви мене запитали. Ось, на мою думку, і це і є основний урок. І ще одна цікава річ, на яку я би дуже хотіла звернути увагу. Нас надзвичайно непрості взаємини із цією державою Ізраїль. І не треба це загортати в якісь фантики. Треба чітко говорити, що, наприклад, посол цієї держави в Україні весь час втручався зі своїми заявами у внутрішні справи України, зокрема в її ідеологічний контекст. Він завжди мав претензії до Степана Бандери. Він завжди мав претензії до Романа Шухевича. Він висловлював претензії до цілого блоку видатних діячів української політики, культури і світу. І навіть звертався до Верховної Ради наприкінці 2019 року, аби Верховна Рада забрала з голосування постанову про вшанування, наприклад, Кирила Осьмака, про вшанування, наприклад, нашого відомого отамана Залізняка, щоб ми не вшановували ювілей, навіть, це в голову не вкладається, видатного письменника Уласа Самчука, щоб ми не вшановували ювілей, наприклад, відомого політичного діяча Андрія Мельника. Тобто, це ж як себе треба було опустити за тих 30 років, щоб дозволяти чужій державі втручатися у свою внутрішню політику. А вершиною втручання Ізраїлю і їхніх спільнот по світі в українську політику стала ось ця обструкція, яку вони організували панові Ярославові Гунці у канадійському парламенті. І на це ніхто не реагує як на негативне явище. Хіба, скажімо, от Фаріон відверто про це може сказати у відкритому інформаційному просторі. А це насправді є все, насправді створює можливості для перебігу війни за дуже складних обставин, я маю на увазі Україну. Тобто ми вже навіть не говоримо про те, коли ця війна може закінчитися. А власне через те, що ми ментально не вибудували себе як дуже держава з дуже сильною самооцінкою. Ми втратили цю самооцінку, яка би мала свідчити про нашу самодостатність, як, наприклад, завжди цю самооцінку демонструвала держава Ізраїль. Ну, ось такі, на мою думку, найважливіші уроки, які мали би вплинути на ментальність українців. І ще дуже важлива річ. І також на ментальність ізраїльтян, що, можливо, вони врешті-решт, саме тепер, коли почалася у них ця страшна масакра, визнають, що їхнім стратегічним ворогом є не лише Іран, що їхнім стратегічним ворогом є Москва. Тому що Іран, Москва, Корея, зрозуміло, якого напряму, це ота вість зла, яка сформована в світі через угодовську, опортуністичну і вкрай небезпечну ліберальну політику, яку проводив той світ, який вважає себе демократичним. Пані Ірино, ви знаєте, я коли
придумав таку тему для вас, так, то записав деякі тези. І одна із них така: Ізраїлю зразу запропонували підтримку, а Україні не зразу. Так, в Ізраїлі не було корупційних скандалів, в принципі, таких, які в нас виникають зараз. Так? Ізраїль – суб'єкт чи об'єкт світової політики? Ну і чи спостерігаєте ви московський слід у ізраїльській війні? Але ви вже відповіли, бо тому що це і так зрозуміло. Я дякую за ці запитання. Щодо цього, чи Ізраїлеві запропонували допомогу, чи не запропонували. Пане Ігорю, Ізраїль і Сполучені Штати Америки мають міжнародну угоду підтримки. Це, власне, таку угоду, яку ми планували собі напрацювати з певними державами до того часу, поки не вступимо в НАТО. Тобто на міжнародному рівні вони розв'язали для себе це питання. Тому реакція Сполучених Штатів Америки на те, що відбувається в Ізраїлі, це є наслідком міжнародних угод. Натомість у нас також була міжнародна угода, яка називалася Будапештський меморандум. Але так, чомусь на цей Будапештський меморандум ніхто не реагував так, як реагував на те, що зараз відбулося в Ізраїлі. Це знову ж таки свідчить про те, як сама нація про себе думає. І якщо в Ізраїлі ухвалюють в їхньому кнесеті закон про те, що Ізраїль – це є національна держава, чуєте? Це є національна держава. Це держава передусім для юдеїв. І правильно роблять, що ухвалюють такий закон. То, що роблять у нашому парламенті, то у нашому парламенті з подачі абсолютно українофоба, абсолютного ворога українського народу на прізвище Бужанський ухвалюють законопроєкт про антисемітизм. Чесно кажучи, я не знаю, що це таке антисемітизм. Очевидно, це відомо Бужанському. І цього Бужанського хтось обрав і завів до парламент. Тобто в Ізраїлі люди не обирають ворога до кнесету. В Ізраїлі люди до кнесету обирають патріотів своєї держави. Натомість ми до парламенту проводили ворогів, такі як Бужанський, такі як Медведчук, такі як Кива, такі як Бойко, такі як Наташа Королєвська, такі як горезвісний Шуфрич, щойно аж тепер за півтора роки ув'язнений, ось сьогодні суд продовжив йому термін перебування в СІЗО. У цьому, пане Ігорю, полягає концепційна різниця. Тому вони отримують допомогу відразу. А нам допомогу надають чайними ложечками. То хто нас просив? Що з нашими головами було? У мене запитання до всіх прекрасних виборців. Що з нашими головами було, коли вони на президента української держави обирали Кравчука, коли на президента нашої держави обирали людину, яка не володіла українською мовою, я маю на увазі товариша Кучму, який впритул пов'язаний із вбивством журналіста Гонгадзе, і приспокійно собі чоловічок живе, і навіть був заведений у так званий формат мінський домовленості. Я вже не пригадую, чи це за Порошенка, чи це за Зеленського, бо ці формати домовленостей з Москвою між тими і тими дуже мало мали різниці, якщо не брати до уваги повномасштабного вторгнення. Тому реакція така на нас і така на Ізраїль. То ставаємо такі, як вони, ухвалюємо закон про національну українську державу, а натомість в нас заледве могли ухвалити закон про українську мову, вкрай нікчемний. Та слухайте, що тут казати? У нас, щоб проголосувати, що Голодомор був геноцидом, Віктор Ющенко ледве назбирав 236 голосів. Ледве назбирав 236 голосів. Натомість Ізраїль досі не визнав українського голодомору геноциду. Так само, як не визнав голодомору геноциду Московія. Тобто усі питання міжнародної політики завжди треба скерувати у своє внутрішнє життя. І не лише в структурування українського суспільства, що відбувається у Верховній Раді, що відбувається в уряді, а що відбувається в твоїй голові. Що з твоєю головою, коли ти йдеш на виборчу дільницю і голосуєш, наприклад, за Києву. І голосуєш, наприклад, слухайте, мені навіть смішно, що колись можна було голосувати за Ляшка, це просто в голову не вкладається. Ось і такі результати. Тому поки що ми можемо ствердити, що нам дуже далеко до завершення цієї війни, але смію ствердити, пане Ігорю, що ця дуже страшна війна на Близькому Сході може стати каталізатором для активнішого перебігу війни в Україні. Тому що мені здається, що НАТО починає усвідомлювати, що якщо максимально не надати зброї Україні, то ще більшу загрозу отримує від Московії
Європейські країни, я маю на увазі країни Балтії, я маю на увазі Польща, я маю на увазі Молдова і інші держави. Тобто, можливо, такою дуже дорогою ціною втрати життя кожної людини, незалежно від того, до якого етносу вона належить, вони нарешті зрозуміють, що українці борються не лише за себе. Українці борються за цілу Європу. Війна, яка відбувається в Ізраїлі, хоч вона відбувається далеко від нас, вона насправді несе нам глибочезні посили. Перестаньте у міжнародній політиці укладати компроміси зі злочинцями і провадити з терористами перемовини. І ще одне. Чому досі, наприклад, Сполучені Штати Америки не визнали Московію за державу терористам, коли Хамас визнано за терористичне угрупування. І ще дуже цікава річ. Абсолютно слушно каже пан Борель, що треба розмежовувати Хамас і треба розмежовувати палестинську націю. І палестинська нація потребує зараз максимальної гуманітарної допомоги. Тобто треба дуже добре розумітися у тих історичних підложжях війни, яка виникла зараз на Близькому Сході. Дякую, пані Ірино. Ви знаєте, стаття була у Bloomberg якраз про те, що якщо... Чому потрібно надавати Україні далі допомогу, так? Бо це буде світовий програш. От так, такі тези там звучали, там багато було, ми вже обговорили із паном Остапом про це, і в нас на YouTube-каналі була ця тема піднята вже, напевне, два рази. Тому я з вами, ми з вами упустимо, ми з вами підемо далі, до наступного такого скандалу. І я хочу поговорити про Венеціанську комісію, яка не згодна з пропозицією законопроекту 9081, де пропонують після закінчення війни на 10 років заборонити балотуватися членам проросійських партій. От вони говорять, що термін 10 років є невиправдано великий. Ну, ви розумієте, Венеційську комісію, як вони там називаються, вони називаються як дорадчий орган Ради Європи, не сприймаю інакше, як венеційські купці. Вони неодноразово видавали такі висновки на наші законопроєкти, що вони були гірші за ті закони, які ухвалювали в часи Совєтського Союзу. На основі чого я роблю такий висновок? На основі їхнього висновку, які стосувалися мовних законів. Тобто, той закон мовний, який Верховна Рада проголосувала в 2019 році, якщо б наша Верховна Рада на превелике нещастя послухала Венеційську комісію, то нам насправді би треба було залишити мовний закон, ухвалений в 1989 році за часи Української Радянської Соціалістичної Республіки. І тоді венеційські купці були безпокійні десь там у себе в дуже затишних місцях. Тобто, нарешті, наша Верховна Рада за півтора року після війни народжує законопроєкт 6081, де вона пропонує виразно антиукраїнські партії ОПЗЖ, і ще така у нас була партія Шарія, висвітляєте рівень мислення українського суспільства, що він обирав до місцевих органів влади представників цієї політичної сили, віртуальної політичної сили. Тому що Шарій, насправді, створюючи цю свою партію на московські гроші, в Україні не проживав. І в нас знайшлися люди, які пішли і проголосували за ту партію. І завели представників цієї партії, ну, в Одеську міську раду це точно. Не знаю, чи в Херсонську і Миколаївську, але в Одеській міській раді вони були точно. Не знаю, чи в Маріуполі за них голосували, бо в Маріуполі масово голосували за ОПЗЖ. І це треба визнати. Нехай подивляться за свою історію, за кого вони голосували упродовж усієї незалежної української держави. І ось нарешті Верховна Рада визріла до того, щоб представники цієї партії не мали права бути обраними до Верховної Ради щонайменше 10 років після завершення воєнного стану. До речі, чому воєнного стану? Хоча це треба було називати війною. Зверніть увагу на те, що в Ізраїлі відразу сказали, що почалася війна. Велика війна, дуже тяжка війна. У нас від 2014 року це називали словом з трьох букв АТО, бо може то, що не то, правда? Потім вигадали собі іншу абревіатуру ООС. Ну, очевидно, вправувалися з вимови цього звука О. І врешті-решт в 2022 році ми також не назвали це війною, а запровадили воєнний стан. Так от, 10 років Венеційська комісія вважає, що це є порушенням прав чоловіка.
Шановне панство, взагалі, якщо права людини ставлять вище, ніж ставлять право нації, ми знову з вами заглиблюємося у глибочезну кризу часів Совка. Бо не може існувати право людини, якщо уневажнено право нації. А тут, пане Ігорю, уневажнено право нації української. Тому що партія і ОПЗЖ, і партія Шарія, і, можливо, ще якась там інша Франца, це були партії винятково спрямовані проти українців. Це були партії московські. А московити війну ведуть з нами винятково геноцидно. Тобто вони воюють з українцями як з етносом окремим. Хоч публічно називають, що ми не є окремим етносом, що ми є ними, а вони є нами. Тут виходить таке дике словоблудство. Це перший пункт, до якого, вибачте, примахалася Венеційська комісія. То тут її відповідним чином і треба тепер послати за кораблем, як оце послали наші хлопці корабель московський в перший день війни. Друге, вони вимагають скоротити якомога більше цей термін. І третє, вони вважають, що ці особи після цього, коли їм не дозволять балотуватися, мають право оскаржувати своє рішення в суді. Ось така вона псевдодемократія. Крім того, виявляється, ми щодо них маємо застосовувати індивідуальний підхід. Бо ми серед тих поганих, пане Ігорю, які належали до ОПЗЖ і до Шарія, маємо дуже довго шукати все-таки не найгірших. І якщо поганих ми відсіємо, то не найгіршим ми маємо дозволити далі балотуватися в органи законодавчої влади. Що це означає? Це означає, що ми назавжди узаконюємо війну в Україні. І ми назавжди ворога українського заводимо в законодавчий орган влади, а з законодавчого органу влади елементарно у виконавчі структури. Чи вистачить сили нашим чарівно-казково-прекрасним депутатам Верховної Ради абсолютно не зважити на ці, так би мовити, рекомендації Венеційської комісії, побачимо. Зрештою, є щонайменше дві країни, які блискуче реагують на рекомендації Венеційської комісії. Польща і Туреччина. Вони ніколи не виконують рекомендації Венеційської комісії, і якщо це шкодить їхнім національним інтересам. А це не просто шкодить нашим національним інтересам. Це продовжує війну в Україні. Це я би навіть назвав зовнішнє управління, те, що бояться нас говорити. Ви знаєте, пані Ірино, я би дуже хотів дожити до того часу, щоб подібні партії такі йшли все-таки на виборах, але отримали рівненько по нульчику. І гарненько потративши свої кошти, роздавши тони гречки, пішли десь заграти. От якось от так. Це дуже гарна мрія, але ви розумієте, що треба, скільки треба докласти зусиль, щоб оця маса, яка йде обирати людей, стала притомна і свідома. Щоб вони голосували не за гречку, і не по приколу, і не на зло комусь, і не просто прийшовши туди. А щоб вони голосували свідомо, розуміючи, що вони будують державу, якщо вони взагалі розуміють, що таке держава. Бо мені здається, що ці люди, які голосували за ОПЗЖ, за партію Шарія, за якусь там довіру, і ще за якусь Францію, я вже про тих ліберастів також мовчу. Це як назвати тих людей, які робили такий вибір? Пані Ірино, ви гадаєте, що подібні виборці, вони за віком старші чи не особливо? Тобто ні, я не вважаю. Пане Ігорю, я не вважаю, що тут працює вікова категорія. І знаєте чому? Я наведу вам дуже простий аргумент. Отих два зрадники страшних, ці дві потвори, які навели ракету «Іскандер» на село Гроза Харківського району. Ці два брати, мамоти, здається, їхнє прізвище. Ну, одному було років 30, а іншому було років 23. То до чого тут вік? Тобто це означає, що ці люди, той, що 23 взагалі народився вже за незалежної України, а старшому стільки, скільки незалежній українській державі. Тобто суть не у вікові, суть у відсутності свідомості. Суть, пане Ігорю, в тому, що наша система освіти абсолютно не працювала на національне виховання. Тому що не штука наповнювати молодих людей знаннями. Штука з тих молодих людей
зробити не просто громадян, штука з них зробити націоналістів. Я розумію, що не панічно бояться того патріота слова, але страх – це властивість раба. А я не говорю про рабів, я говорю про вільних людей. Тобто нам треба було виховувати національно свідому публіку, а у нас взагалі освіта не називається національною. Вона має зовсім інший прикметник, божевільний. Вона чомусь громадянська освіта. До чого тут громадяни, якщо нам потрібні свідомі українці? Через те, що освіта не працювала на виховання свідомого українця, ми отримали сьогодні такий стан речей. І другий приклад, пане Ігорю. У нас всіх на устах слово «Бахмут», якщо з того міста щось залишилося. Натомість лише героїзм наших воїнів. Так от, у цьому місті Бахмуті в 2019 році убито мого побратима Артема Мірошніченка. Артем Мірошніченко, це було наприкінці жовтня чи листопада, вибачте, я вже сама не пригадую. Треба перевірити це. Він повертався ввечері додому після перегляду фільму, здається, про Іловайськ. І до нього підійшли два хлопчиська. І щось його запитали, звісно, що московським наречієм. І він їм дуже делікатно відповів щось українською мовою. Це чула жінка, яка в цей час проходила на паралельній вулиці. Після того вони почали його в страшний, дикий і жорстокий спосіб бити. Скільки років було тим двом покидькам, які вбили Артема Мірошніченка в Бахмуті? Тільки через те, що він говорив до них українською мовою. 70 років їм було. 80. Це були ті люди, які народилися за совка, у яких абсолютно заскорозлий мозок? Ні. Одному було 16, а іншому було 18. Один з них, до речі, мав перепустку в Ясинувату. Тобто він мав дозвіл вільно перетинати територію окуповану і неокуповану територію. Ще інший у творі, який йому сказала написати вчителька, чітко написав, що він мріє стати кілером. І ось він здійснив свою мрію. Він став кілером і вбив Мірошніченка тільки через те, що він говорив українською мовою. Тобто уся наша система освіти має працювати передусім на виховання. Ну, смію зацитувати вам Сухомлинського, який казав, що освіта без виховання – це меч у руках божевільного. І ось ми цей меч у руки божевільного і вручили. І отримуємо сьогодні ось такі плоди, починаючи від вбивства мого побратима в Бахмуті і завершуючи цією трагедією, яка сталася в Грузі. До речі, і що ви думаєте, пане Ігорю, їх засудили, тих двох покидьків? Ні, їх не засудили. А навпаки, адвокат вимагала, щоб під час судового процесу вона спілкувалася московською мовою. І ось ми маємо абсолютно зруйнований сьогодні Бахмут. І яка кількість прекрасних українців під Бахмутом сьогодні загинула через покидьків. У цьому полягає наша трагедія. І знову ж таки завдання, яке стоїть перед освітою. Ми з вами неодноразово говорили про те, хто в нас освіту очолює. Коли я сьогодні почула, про що, пане Ігорю, вибачте, про що говорив нагороджений якоюсь там премією, знову ціла купа англійських слів, наймолодший учитель зі Львова, то я взялася за голову. Тобто він працює у Львові в школі, яка називається «Школа для вільних і небайдужих». Абсурднішої, тупішої і нікчемнішої назви, мені здається, школа просто не може мати. Це, власне, свідчить про те, що в тій школі не виховують дітей на патріотів, а їх виховують, щоб вони були небайдужі. До чого вони, щоб були небайдужі? І щоб вони були вільні. Що таке воля? Воля говорити все, що завгодно? Воля поводитися себе, як завгодно? Ось вам приклад того, як через освіту знищують правильну ієрархію, правильну відповідальність, правильну дисципліну. А потім виростають покидьки, які нас підривають, вбивають і наводять на нас ракети. Тому вік тут абсолютно ні до чого. Дякую за відповідь, за таку розгорнуту відповідь. Для наших радіослухачів я скажу, що школа вільних і небайдужих зовсім не дешева школа. А я думаю, що вона є і найдорожча, бо це є приватна. Ні, я би сказала лише одне, будьмо уважні, я б в житті не віддала свою дитину чи своїх внуків в школу із такими посилами для небайдужих і вільних. Це означає невідомо для кого і для чого. Дуже дякую. Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, блогер, педагог та громадський діяч. І прекрасна жінка була в нас в прямому етері. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня та перемоги. Слава Україні! Героям слава!